І до ситуації на Закарпатті. Протягом минулої доби, 21 червня, за екстреною медичною допомогою звернулися 367 пацієнтів, з них 27 з ознаками гострої пневмонії та 45 з підозрою на COVID-19, повідомила директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біру. У 39 пацієнтів підтверджено коронавірус методом ПЛР. З них двоє – медичні працівники та одна дитина. За добу, що минула, зареєстровано 3 летальні випадки хворих із встановленим діагнозом COVID-19. Рішенням ТЕБ-ДНС регіональне, яке сьогодні засідало, прийняли рішення щодо деяких обмежень. По-перше, відповідно до постанови 500-ї Кабміну, ми продублювали положення необхідності початку робочого дня з 8-ї години для органів державної влади і органів місцевої влади. Крім того, ввели функціонування так званого антикризисного штабу, який буде засідати практично щодня. Ми будемо комунікувати з представниками органів місцевого самоврядування на місцях і керівниками закладів охорони здоров'я другої-третьої хвилі. Відповідно до цього рішення, друга-третя хвиля починає працювати. Зараз вони всі подали документи на контрактування так званих ковідних пакетів з НСЗУ. В разі, якщо вони відповідають критеріям, вони будуть відкриватися. Значить, крім того, ми встановлюємо два поста, блокпоста. Це Ніжні Ворота і Яблунецький.